На цьому фото 25-річний Олександр Гойденко з міста Сватове. На очах у батьків та маленької сестрички окупанти силоміць вивезли Сашка невідомо куди. Сім'я розшукує його вже понад півроку. Якщо хтось бачив, що чув про мого сина, будь ласка, пишіть нам одразу. Наша електронна пошта «Шукаю@Укрнет». Ми дуже чекаємо. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.